представтеся. Покажи ваші документи. Ну, все будемо діяти, якби, по закону. Нагрудний знак. Я думаю, що є. Це 0107. У мене ведеться про це відео, зйомка. Друзі, я дуже радий за вас. Я за вас також. Всі питання. Ну, ви приємно спілкуватися з такими водіями, грамотними. Да. Ви захищаєте себе. Будь ласка, мої послухні позови. Пастух Ігор Богданович. Запросто мені. Дійсне і видане до... Дійсне воно? Я думаю, що ви стати вмієте. Очі маєте, якщо... Будь ласка, тон, спокійний тон, перше. Друге, ви пальцем закрили, я не бачу, до якого я воно дійсно. Будь ласка, почитайте. До 2013, до 20.07.09 виданий і дійсно до 2014 року. Пастух Ігор Богданович. Так. Зрозуміло? Будь ласка, ваші документи. Слухаю далі. Причина зупинки. Перевищення встановленої швидкості руху більше 20 км. На вказаному пункті встановлено швидкість. Тернопільський район Тернопільської області. Зафіксовано відповідним приладом «Іскра». «Іскра». Так. Скажіть, будь ласка, в мене таким приладом дружина сушить волосся. Називайте... Ви можете і собі навіть таким приладом посушити вдома, але в нас... Я перепрошую, не хамити мені, тому що я не сушу фенами волосся. Перше. Друге. Я тим більше не сушу. Ви в суд прийдете за цим феном? Обов'язково. Докажіть, що це була моя швидкість, будь ласка. Світ, це є свідки ваші два. Значить, перший свідок, це хто інспект? Будь ласка. Такими водіями, як ви, в суді легше говорити. Будь ласка, дозвольте. Інспектор, це не є свідок. А воно гражданський. Він є гражданський свідок, так? Так. А в мене є також три. Я дуже радий, я всі пишу ваші протоколи ще й повністю. Що це є? Це є прибор для вимірювання швидкості руху. Як ви зараз мені докажете, що це була моя швидкість на цьому приборі, а не машиною, яка їхала тільки що з Мазда сірого кольору переді мною? Зараз не було ні одної машини, а цей прилад обладнаний часом з моменту застосування вашої дії. Мої дії ви можете оскаржити в 10-денний термін будь-яких вище стоящих органів. Це ваше право, надано законодавством України, Конституцією України. Розуміло. А тепер прочитаю я. Чи мають працівники ДАІ використовувати інші технічні засоби, наприклад, радар, Беркут або на Роді Фен, для фіксації правопорушень, а також візир, працюючи не в автоматичному режимі, стаття КУАПу 114.1? Це для вас, а це для кого? Почекайте, а це для кого? А для мене цього і дорожніх правил немає. Для мене є закон, яким я керуюсь завжди. Це не є закон. Це є закон. Я купив собі правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху – це підзаконний акт, якщо ви знаєте. А я знаю. Так, знаю. Зрозуміло. Пишем. Витягуй документи, пишем. Витягуй документи, пишем. Вчорашні роздруковані номери. Так, слухайте, я тебе... Ви питання? Ні. Ти ручку маєш, ручку маєш? Ти очі маєш ручку там? Падки є ручку. Немає ручки? Ручки вже. Там є, ну як вона? В мене немає. Так попросив інспектора. Дозвольте ручку, якщо у вас є. Я зобов'язаний вам давати ручку. Зрозуміло. Ну тоді не треба. Відеореєстратор. Я думаю, що він теж висловлюється чітко, в голос. Ні, мені треба... Все зрозуміло. Мені також треба ваше порушення зафіксувати. Я зараз візьму ручку, Слухай далі, що вам потрібно від мене? На підставі чого? На підставі порушення... Як ви докажете? Я не порушував. Я згідний з вами. А я згідний з вами. Ви не можете мене затримати більше зараз 15 хвилин своїм феном. Будь ласка. Ви можете відстояти свою думку. А що ви зараз робили? Ви збили мої дані, прощаємося, до побачення, дякую. Побажайте мені щасливої дороги. Ваша швидкість, радар фіксує 3 швидкості. Так це ви тільки що зловили його, так, чи кого? Час фіксації, будь ласка, дивіться. Ви хочете мені зараз побажати, чи будемо зараз? Ні, я не хочу, хочу зараз спілкуватися, навіть вплоть сюди. Тільки не кричіть, будь ласка, руками на мене. Що треба від мене? Посвідчення водія, на підставі чого? Я не маю технічного паспорту. Я не маю технічного паспорту. Я його ніколи в очі не бачив, я нікого не знаю, що це таке. Тоді в такому випадку ми будемо доставляти ваш автомобіль наш на арешт Майдані. Та ви що? А може ми потім вас доставимо
Попробуйте, я проти нічого не маю. Ну куди ви мене? Куди ви мене? Ну що ви говорите? Як ви зараз зі мною слухали? Ви мене будете доставляти кудись, на яких основах? На підставі чого? Ваш автомобіль тільки. Я не знаю, що я не знаю, що. Значить, хлоп, послухайте. Виключи телефон. Відповідальність власників, співвласників транспортних засобів. Стаття 14.1. До адміністративної відповідальності за правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху в разі фіксації працюючими в автоматичному режимі спеціальними технічними засобами, що мають функції фото- і кінозйомки, відеозапису, чи засобами фото- і кінозйомки притягуються власники, співвласники транспортних засобів. Цей прилад має фото. Ви з ним прийдете в суд? Обов'язково. Ви з ним прийдете в суд? На базі до комп'ютера, я телевізор. Так, будь ласка, я згідний, ви причіпите. Так ви його послухайте, я згідний, що ви його причіпите, але як ви до... Ну це ж не моя швидкість була. Ваш автомобіль буде... Покажіть мені, будь ласка, що це я їхав. Ваш автомобіль буде... Так їхав, Мазда їхала шістерка на повороті. Андрій. Оце ви бачите, ми пофішечку до комп'ютера. До комп'ютера. Скачуємо інформацію. Скачуємо. Там є закодовано ваш автомобіль. А він закодований, є документи. Ваші виновлені знаками. Я скачаю все на ДІФ і до протокольчику, і я вийшлю. Викликайте наряд. Я не можу з вами розмовляти. Я ж не порушу, я ж вам кажу, я нічого сьогодні не порушив. Я не порушив. Скажіть, будь ласка, ви мені... Зафіксовано відповідним приладом, який обладнаний відеофіксацією, порушить вас дорожній рух. Я вам пояснюю ще раз. Це буде що я приїду з Томпеном, як ви визначаєте його, до суду. Ми будемо спілкуватися. А ваше право входи обжалувати мої дії вищих органів. Це 5-денний термін. Це ваше конституційне право. Я проти нічого не маю і не заперечую. Ви можете оскаржити мої дії. Значить, я на сьогоднішній... Я зрозумів, ви мені все... Ви мені все чітко розказали, а тепер розказую я вам. Керуючись законом, не правилами дорожнього руху, я їх не порушував, а підзаконним актом, я керуюся законом, КОАПом. З тим, що я згідний зараз понести правопорушення за те, коли ви мені дійсно докажете, що я порушував правила дорожнього руху. Які свідки? Хто? Які? Так або за чим ви мені? Ви з тим свідком і з працівником продати суд і зараз... Ви зараз кажете, що я... Я не прийшов. Послухайте, ви зараз кажете, що я на вас... Я... Ви зараз на мене накинулися з ножем. Такого не може бути. Так я маю, є свідки, що ви до мене накинулись. Ви так і скажете. Так ви теж так і скажете. Будь ласка, ви теж так і скажете. Я ж не кажу, в мене є документи, прошу. Так, є тут мене. Ваш автомобіль буде доставлено на арешт. Ні, звичайно, я змушений показати, і я це зроблю. За ваш обов'язок. Дай мені... Ось мій документ. Це документ на право керування автомобілем. А це документ... Не спішіть, пані. Акуратно, щоб я прочитав. Зараз. Ваше прізвище чітко, число місця народження. Бабійчук. Це є номер права. Бабійчук. Це що таке? Це що таке? Це? Ви не маєте... будь ласка, ви оббиваєте фарбу в машині. Скажіть, будь ласка, вам хто дозволяв цим керуватися? Ви зараз є особа яка? Ви на роботі чи ви собі йдете по дорозі? Ви на роботі. Вам дозволено керуватися? Вам дозволено керуватися цим телефоном? Побажайте мені, будь ласка. Так ви не маєте права. Дай мені телефон довіри, я буду дзвонити. Я не хочу з вами розмовляти, будь ласка. Дай телефон довіри. Будь ласка, скажіть мені телефон довіри. А на машині я на пам'ять не пам'ятаю. Не пам'ятаєте? Дай. Треба телефон. Заховай документ. Не можу, пам'яті такої немає. Покажи, що технічний паспорт. Я не маю технічного паспорта. Якщо в разі відсутності технічного паспорта, то... Я технічного паспорта не маю і в очі його не бачив. Я маю тільки таке, це що є? Ні. Це є свідоцтво про реєстрацію автомобіля. Добре,
свідоцтво, ось воно. Ось свідоцтво. Другий фільм. Ось. Ось. Ну не спіши. Ну ви так пишете, не хвилюйся. Набери мені телефон довіру. А в мене немає. Ви собі просто відпочиваєте. Не порушуйте, їдьте ще. Я не порушив. Ще раз кажу, я не по. Зараз, будь ласка, покажіть. Я вже раз показував, більше це робити не зобов'язаний і не буду. Я його маю, воно при мені є, я вам показав. Ну, дай мені телефон, будь ласка. Доброго дня. На дорозі Чортків-Тернопіль в населеному пункті Мешковичі мене зупинив патрульний автомобіль серії 0159, нагрудний знак ТЄ-0107. Представив, значить, показавши мені прибор, який називається, як називається ж прибор? Силікон. Силікон. Це типу фену, яким сушить волосся, мені пред'являють звинувачення в тому, я буквально 3 дні набирав вас, де в мене була аналогічна ситуація, але на Чернівецькому посту. Сьогодні це в Мешковичах, де мені висувають швидкість 73 км на годину, переді мною їхала Мазда 6, яка, такої, не знаю, чи це їхня. І, значить, відносно статті КУАПу, працівники хочуть машину мою затримати, а мені пред'явити звинувачення. Скажіть, будь ласка, як мені зараз діяти і яка ситуація щодо... Я підійшов. Справа в тому, що в мене від номер автомобіля 0159. Добре. Справа в тому, що я не хочу відходити, я йду, вони відходять, а в мене ведеться відео, значить, я все попередив. Дякую. Я даю телефон, прошу. Говоріть, будь ласка. Алло? Я даю телефон, працівник підійшов до мене, будь ласка, секундочку. Візьміть. Так. Да. Я. Беріть телефон. Чекай. Владик, ти не маєш жувачку? Я аж в морді просохну. Ти з людьми говориш? Вам також.